І перший важливий необхідний крок до змін зробила і Литва. До країни прибув перший танкер зі скрапленим газом зі Сполучених Штатів. З терміналу у Клайпеді газ розподілятимуть по мережах Литви, Латвії та Естонії, а частину спрямують в Інчуканське підземне сховище у Латвії. Це перша партія скрапленого газу з Америки до країн Балтії і одна з перших у Східній Європі після партії до Польщі у червні цього року. У середині вересня до Литви прибуде ще одне судно з газом зі Сполучених Штатів. У такий спосіб у Литві хочуть зменшити залежність від російського газу на тлі збільшення військової агресії Кремля.